Владико, ви сьогодні прибули до Львова, щоб мати цю урочистість святої на Зуклі. Як ви чуєтесь? Які ваші враження? Чи чуєтесь безпечніше у Львові, чи чим в Запоріжжі? Які ваші переживання? Сирени, які воють у Львові, нагадують мені і всім нам, що вся Україна є в небезпеці. Так і Запоріжжя, як і Львів. Але тут кількість віруючих, атмосфера молитви, вона дійсно дає такий спокій душі. І що людина, незважаючи на обстріли і на ці сирени, в душі спокійніше тут. І тому можу сказати, що також і це є для мене такий і духовий, і емоційний відпочинок перебування у Львові. Ви дуже близько фронту, Запоріжжя, місто. Є багато людей, які, напевно, виїхали. Скільки людей з вашої парафії виїхало? Скільки, можливо, біженців ви приймаєте в своїх домівках? Більше половини наших парафіян виїхало до Польщі, деякі є тут у Львові навіть, до Західної Європи, але більшість до Польщі. І перші тижні війни це дуже було відчутно на службах. А тепер поприходили нові люди. Тобто війна змусила людей задуматися, який сенс. Деякі побудували свої гарні доми і бачать, що завтра може цього не бути. То який сенс і праці, грошей, що збирають на машину, на квартиру, а потім прилітає ракета і все втрачають, що сенс є в Бозі. І знаю таких людей, вони прийшли до нас, вже багатьох я повінчав до першої сповіді, до причастя, деякі готові ще до хрещення, тому що прагнення знайти сенс життя. І вони знаходять тепер в Бозі, що матеріальний світ, він обманює, що це є сенс. Війна нам показує раз і нема, раз і нема. І людина, у якої вчора було все, сьогодні немає нічого, також і гроші, які там. Тому що тепер ніхто не впевнений, що навіть безпечні гроші в банках. Єдина безпека – захист в Бозі. І також хлопці, які приїжджають з фронту, вони свідчать, що в окопах невіруючих немає. Коли один хлопець загинув, другий поруч поранений, відвезли і ампутація ніг. І тоді вони самі собі задають питання, то який є сенс життя? Треба шукати сенсу. І знаходять, приходять. І тому вірять, і тепер є нове таке відродження. Нова хвиля прийшла до парафії тих людей, які до війни не були сильно зацікавлені церковними справами, а тепер хочуть дуже глибоко доторкнутися до ключових запитань. Ви згадали за хлопців, які приходять, солдатів, так, приходять на парафію. Можливо, маєте якесь особливе служіння для них? Можливо, є якийсь священник, який виїжджає, капелан? Можливо, розкажіть більше про це. Так, маємо капелана, отець Олександр Карапетян, є на фронті. Він вже 2 роки є капеланом Збройних сил України офіційно. І тепер знаходиться на фронті. Приїжджає, розповідає, як дійсно хлопці просять допомоги, поради, благословіння, сповіді. І там на фронті відчувається також єднання християн, що дійсно приходять і православні, і греко-католіки, і сповідаються, і протестанти просять сповідь, тому що їм ніхто не вияснив до кінця в їхніх спільнотах протестантських, що священник має владу дати реальне відпущення гріхів.
і приходять, просять про сповідь, і тому його служіння є дуже таким гарним. А також приїжджають хлопці, які з фронту, такі свідчення, приїжджають пізно ввечері, щоб загрузитися і повертатися ночі на фронт. І я їм говорю, що вам чим загрузити. Вони чаще всього просять сладкого, сладкі води, бо каша у них є, там консерви є, а хочеться каву, чай, щось сладеньке і якісь соки або воду солодку. І я думаю, я їх питаю, що вам машину покласти. Вони перше хочемо посповідатися, причаститися, а потім вже як що дасте. Тобто радіє серце, коли ти бачиш, що люди, які захищають нашу державу, вони знають, яка їм міць найпотрібніша. Що хліб потрібен, вода потрібна, але ще потрібніша благодать Божа, Божий захист. І тому сила наших воїнів, дух величезний. І тут подяка для всіх людей, які підтримують молитвою в першу чергу, кожноденною наших хлопців, а також і матеріально, що у них є що їсти, мають ці навіть солодощі, які їм потрібні там на фронті. Ви відвідуєте багато парафій, так, в своїй регіоні, в своїй дієцезії. Владико, чи багато священників залишили своє паство? Чи є принаймні один хтось такий, чи сестри, які залишили своє служіння, виїхали з України? В окупованій частині не маємо нікого, тому що це був би кінець їхнього і життя. Тому що є тепер дуже брутальний сценарій цієї війни. Після 2014 року наші хлопці, священники і в Донецьку, і в Луганську служили. А потім було тільки гірше, а тепер вже якби немає варіантів, тому що залишити священник, які навіть просили, може я залишусь, не можна, тому що групи російських солдат, вони бачать то, що в НКВД і в КГБ цілими роками говорять, що священник католицький, це шпіон Ватикана і так далі. Повторювалось це на курсах в спецслужбах. І тому не можна було залишити, хоч я бажали всі. Але так само монахині виїхали, хоча було їхнє бажання залишитися, але ми знаємо, що війна в цей раз має дуже жахливі наслідки зґвалтування і пытки і так далі. Тому і ми просимо, щоб сестри ще почекали, поки війна не закінчиться. Є храми, як, наприклад, в Бердянську, в Мелітополі, де наші брати греко-католіки ще там відправляють, тому що вони громадяни України і поки що тимчасово відправляють. В Маріуполі це неможливо. Навіть був зайнятий монастир от Паулінів, але віддалі, такі, що тепер шукаємо людей. І є священники, які готові поїхати туди, якщо що знайдемо наших людей, то є священники, які готові поїхати, навіть ризикуючи своє життя, щоб цим людям послужити. Так що наша церква відважно свідчить свою турботу про вірних. І я думаю, що навіть то, що ці священники, які не можуть повернутися в ці міста, але вони шукають своїх парафіян, які виїхали, також різними каналами передають парафіянам, які залишилися на хліб,
на ліки, тобто на зв'язку, і різними способами передають, щоб їхні вірні не загинули з голоду, з нестачі ліків. Тобто вони своє служіння продовжують, будучи не в окупованій території, а десь там в інших парафіях. Я прошу про пряму мову таку до вірних, до людей, які є, власне, в цих тяжких моментах, особливо коли чують, що приходить, зближається ворог, так? Що ви їм кажете? Щоб ви поділилися своїми думками. Що ви найчастіше повторюєте в своєму храмі вірним, яких ви зустрічаєте? Говорю, і говорив я, і говорю, щоб не боялися, не бійтеся. Тому що ця війна веде до перемоги. Не було б перемоги без цієї війни. Це дуже важлива війна, і тому так і є і жертви. Стільки хлопців загинуло, ранених, і ще це не кінець. Тому що йде справа про визволення і не тільки України, а Європи і світу від неправди, від тоталітаризму, який має своє коріння ще в революції жовтневої. І тому ця війна, вона нас має визволити. І ця місія легла на Україну, на всіх нас, на воїнів. І люди, які залишилися, які допомагають воїнам, які моляться, вони також на лінії фронту. І тут у Львові парафіяни, які кожного дня просять Бога про захист воїнів, жертвуючи свій час на глибоку молитву, вони так якби ця вервиця, цей розарій, це є і зброя, які окупанти бояться ще більше, аніж наших танків чи калашників. Тобто кожен, хто молиться, хто переживає, хто жертвує піст, жертвує гроші для воїнів, він є також на лінії фронту, і колись, як війна закінчиться, це буде перемога всіх нас, і також ті, які не могли стояти на фронті, але допомагали, підтримуючи наших воїнів, вони є, будуть і є серед переможців. Дякую дуже за розмову. Дякую. Дякую.